У 4-й школі Тернополя відбувається урок фізкультури з елементами пілатесу. Для другокласників заняття проводить мама одного з учнів Катерина Підгурська. Сьогодні у школі організували хакатон, під час якого уроки проводять батьки. Я насправді перший раз, всі вправи я знаю досконало, тому що раніше я проводила теж фізкультуру в дитячому садочку. Спонукало мене то, що в їхньому житті зараз теперішніх дітей зовсім немає спорту. Діти виходять гурляти на вулицю, вони виходять з гаджетами. Мені сподобалися ці вправи, бо я, мама мого однокласника проводила, я буду ці вправи проводити вдома. А це урок малювання для першокласників. Цей урок проводить мама двох учнів 4-ї школи Галина Збараська. Складно, тому що кожна дитина зі своєю манерою поведінки, своїм баченням. І мені здається, вчитель він має не нав'язувати свої шаблони, от робіть так, як я кажу, а розкривати в кожній дитині свою, навіть невідому для вчителя, якість позитивну. Урок «Я пізнаю світ» проводить ветеринарка Олена Федорків. Вона розповідає дітям про тварин. Розповідала про Всесвітній день тварин. І, звичайно, найважливіший вислів про те, що ті, кого ми приручили, ми за них відповідаємо. Батьківський хакатон в школі організовують під час відзначення 79-ї річниці з дня заснування школи, розповіла директорка навчального закладу Наталія Левенець. До 100 батьків захотіли проводити уроки. Хто один, хто два, хто з вчителями, хто з учнями. Повинні розказати, які проблеми ви побачили в нашому закладі, що вони пропонують. І навпаки, чи залежить наше здоров'я і життя, і успіхи дитини від батьків. Сьогодні нагальна потреба. Батьки повинні трішечки по-іншому поводитися з учнями. Учні сьогодні дуже гарні діти, дуже розумні діти і навіть знають інколи більше, ніж вчителі. За словами Наталії Левенець, хакатон у школі організовують з 2016 року. Такі заходи організовують в більшості шкіл міста, розповіла начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, у місті є 35 загальноосвітніх шкіл і кожен навчальний заклад самостійно вирішує організацію навчального процесу учнів. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.